Кожна хвилина бригади швидкої допомоги у дорозі знижує ймовірність врятувати життя пацієнта на 5%, кажуть медики. Новітня оперативно-диспетчерська служба має забезпечити виїзд швидкої через 40 секунд після виклику. До того ж, в усіх каретах екстреної допомоги встановлені трекери. Так, диспетчер може визначити, де найближча до місця виклику машина. Колись виклики, які поступали на 103, значить, потрібно було передавати їх диспетчеру. Диспетчер, відповідно, оголошував бригади, шукав. Значить, тоді бригада виїжджала. Зараз, враховуючи те, що ми маємо GPS, значить, ми бачимо всі машини, і ми, звичайно, що якщо машина є ближче на виклику, наприклад, вона вже не повертається сюди, ми її передаємо. Ну і виклики передаються керівнику бригади, тобто він отримує виклик на смартфон, він нажимає кнопочку, що він отримав, 40 секунд бригада має виїхати. Наразі в оперативній службі працюють 4 диспетчери, у майбутньому їх має бути 9. 4 прийматимуть виклики, 5 контролюватимуть маршрут карети, а також при потребі консультуватимуть пацієнта. Щодня диспетчери приймають близько сотні викликів. Отримали виклик, то район нам передав, що вони їдуть в Мишковичі на виклик. Ми у своїх кооперативних приймаємо від них і передаємо оператору напрямку. А вона вже відмічає виїзд бригади. Кидає їм на планшетку і вони вже їдуть на виклик. Бо райони практично Мишковичі, ці вони самі. До них люди дзвонять, вони приймають і тільки нам повідомляють, куди вони їдуть на виклик. Ми вже відповідно їм кидаємо на планшетки, щоб це все фіксувати. Аби оглянути оновлену оперативно-диспетчерську службу, Тернопіль відвідала міністр охорони здоров'я Уляна Супрун. Вона зазначила, що ця система наразі найкраща в Україні. Тернопільська служба стане зразком для національної оперативно-диспетчерської служби, яка об'єднає карети екстреної допомоги по всій країні. Вона є найкраща з тих, які зараз є в Україні, бо вона може переключитися вже на 112, вона може переключитися на тому, щоб і пожежники, і поліцейські, і бригади екстреної медичної допомоги можуть співпрацювати між собою. І зроблено на такому високому рівні, що дуже швидко, я думаю, це розповсюдиться по цілій Україні. Навіть як ви є дуже близько до розмеження між двома областями, щоб найближча швидка приїхала, навіть як це є з іншої області. І така система може спрацювати так. У нас працює система екстреної швидкої допомоги Тернопільської області 1400 людей. Це 89 бригад одночасно. Плюс, треба розуміти, що це 89 бригад, це 89 машин, котрі одночасно можуть надавати медичну послугу на території області. Загалом в області діє 89 бригад невідкладної допомоги. На їх укомплектування з обласного бюджету щороку виділяють близько 4 мільйонів гривень. Соломія Струс, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.